Незаконна вирубка лісу вздовж залізничної колії велася протягом 4 місяців. На попередження працівників Дніпропетровської дистанції захисних лісонасаджень незаконні лісоруби не реагували. Безрезультатними були й скарги лісівників до місцевих правоохоронців. І вже після звернення до співробітників СБУ справа зрушила з місця. Ми виїхали в рейд і задержали при незаконній вирубці деревьев групу лиц в количестве 8 человек. І изъят у них був автомобіль УАЗ і бензопили. На протяжении задокументированного нами времени был подсчитан ущерб на десятки миллионов гривен. Но это еще не самое страшное. Самое страшное то, что может произойти ссув грунта на железнодорожное полотно, либо же заметение его снегом, что при этом может повлечь сход состава и человеческие жертвы. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 246 Кримінального кодексу України. Тривають оперативно-слідчі дії.